І в Миколаєві знову грали розумники-дилетанти. Вдруге зірка ігор «Що, де, коли» та брейн-рингу Борис Бурда привіз до нашого міста гру реалії. Я задаю вам вопрос. Очень сложный, очень длинный. И такой сложный и длинный, что ответить на него любой. У своїй неповторній, легко впізнаній манері Борис Бурда розпочав гру реалії. І його слова про те, що на запитання відповість будь-хто, виявилися правдою. І таки відповідали. Запитання були складені таким чином, що аутсайдерів у грі не було. Завжди залишається якась обіда, розстройство, коли на вопрос не даєш відповіді. Дані питання встроєні так, що після сообщення останньої, десятої підсказки ответы дают практически все. И этого неприятного чувства не возникает. Зато мы знаем, кто ответил чуть раньше, кто чуть позже. 10 запитань і по 10 підказок. З кожною підказкою кількість балів, що можна отримати, зменшується. Свою обізнаність у біології, історії і навіть мексиканському кіно показували 11 команд. До речі, у порівнянні з першою грою кількість команд збільшилась. Сьогодні в другому етапі вже дуже багато команд зібралось і навіть є ті команди, які мені близькі до серця, тому що після першого турніру дуже багато людей зацікавилось. Шалена сімка – команда «Новачок». Тут згуртувались друзі, яких в житті об'єднує кілька спільних проєктів. Сім людей різних, сім проєктів. І от після цього ми всі спільні рухання в нашому Миколаєві робимо нашою шаленою сімкою. Сьогодні нас теж пригласили на це интересное мероприятие. Мы все наши команды решили в виде команды попробовать свои интеллектуальные знания. Гра реалії існує вже 25 років. Борис Бурда об'їздив з нею майже весь світ. До Миколаєва, нагадаємо, його запросила так звана ліга дилетантів. Дилетанти ми всі дилетанти, тому що ми не можемо все знати. Ми якраз намагаємось організувати людей, які хочуть знати більше і намагаються знати більше, приймають участь у цій грі, відповідають на запитання, знайомляться з новими людьми і так далі. Гра тривала 2 години. Дівчата-ластівки збирали аркушики з правильними відповідями, а метр знань нараховував бали. Останні, до речі, не так же і хвилювали гравців. Учасники насолоджувалися спілкуванням із зіркою і атмосферою вечора. А вона, попри погоду, була теплою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.